Доброго дня, тож сьогодні ми перебираємо Юра-Е8. Як по мені, так дуже вдала модель, не тільки по мені. Дивіться, я такі купую в Германії. Нова така коштує 900 євро. Сучасна там, що в нас буде? По суті, все те саме. Наскільки я розумію, екран той самий. Єдине, що тут кнопочки, а там іде сенсори зліва-справа, плюс трохи змінена конструкція капучинатора. Питання ще спорне, наскільки воно краще, а все інше це те саме. Свішок в цій моделі, датчик наявності в бункеру фільтра. Тобто, якщо ми фільтр знімаємо, вона автоматично бачить, що так сталося. Ну, цікавенько. Bluetooth тут можна докупити, ставиться він сюди, коштує 1600 гривень. І тоді ви можете і керувати машинкою, і дивитися лічильник. На цих машинах теж можна дивитися лічильник. В звичайному режимі його тут не видно, але там якимись хитрими комбінаціями десь в мене записано. Типу там достань бачок, натисни кнопочку «Вімкни живлення», можна з'ясувати лічильник цих моделей. А так, це у нас конструкція, по суті, Юра J9. Автолате, автокапучино, звідси у нас вихід і кави, і молока, і надійна, і пробіги великі. Хочу суперово, то по цінам. Дивіться, нова коштує 900 євро, а бушна коштує 400 євро. І не дешевше. От така дивина, ви спробуйте делонгі з таким компенсацією, допустим, стомлення, скажімо так, придбати. То, допустим, нова Magnifica S коштує десь там, ну, 300-350 євро, бушна 100. Ну так, в 3,5 різниця, а тут навіть 2, трохи більше 2, то це не просто так, бо ця машинка слугує довго і радує своїх володарів. Це Юра. І з плюсів, дивлячись навіть з J9, оцей диспенсер. J9, якщо ви пам'ятаєте, отакі два носика, які там роз'їжджаються, їх отак гарно буває, отак дістають піддона так швиденько, пух, бах, і двох носиків нема. Кожен коштує 1300 гривень. Отака чудесія буває. От, то що, давайте розбирати цю кавоварку. Як завжди, на задній стінці в нас саморізики, їх знімаємо. Знімаємо бачок води. І дивимося, чи є тут болтичок, чи нема. Він взагалі буває... Ага, на верхній кришці болтичок. Ну, в принципі, достатньо логічно. Розбираємо і починаємо ТОшку. Тож, дай Бог здоров'я тому, хто це все придумав, коротше кажучи. Що, як це диво розбирається? Тут саморізик. Отут саморізик. Отут саморізик. Спереді саморізик. І два ще ззаду. Отут фірмові. Після чого бокова стінка здвигається на бік. Трохи на бік повертаємо вимикач, і він в нас в руках. І внутрі ми бачимо все ж те, що ми і бачили. Мультиклапан стандартний Aster Frisma. Вся загалом конструкція така, як на J9. З цікавенького бойлер встановлений навскоси. Що так, не дуже розумію, але певне в тому якась ідея є. Кожух такий. Вже краще, ніж на J9. Кавомолочка, певна арома плюс вже, дуже на неї схоже. Ну і по рокам ця кавоварка повинна відповідати. А так, все те саме, в гарному стані. Перший місяць 17-го року. Помпа сиска, звичайно. Ну то гарно. Так. Тепер добираємося до заварничка нашого. Я сподіваюся, що вона здвинеться назад. Ця половинка. Так, тут я відкрутив. Тут наче все відкручено. То повинно здвинутися. Так, беру паузу і достаюся до заварничка. І ура, це вдалося. Що робимо, як відкрутили болточка, трохи перепіднімаємо боковинку, після чого відсовуємо її на бік. Вона легко відходить. І тут в гарному кожусі наш
заварный блок. Вот такий плюс-плюс просто. Розробникам Юрий. І за того ця компанія, ну, я маю на увазі Остерфоризма, і виробляє найкращі кавоварки в світі, бо вони думають над тим, що вони роблять, і постійно покращують свою техніку. Так. Питають, як... Чи варто звертати увагу на китайців? Кафіт, допустим, маю на увазі в частності. Який скупив вав Юра Каварки. Не варто. Бо це якраз гарний приклад того, що європейці постійно покращують свої вироби, а китайці копіюють ці вироби. От і все. Так, є. Ура! От наш заварничок в гарному стані. Звичайно, йому треба ТО, ну це Юра. Раз на рік в будь-якому випадку цей заварник треба діставати і мити, бо все ж таки він нез'ємний і залишає по собі залишки роботи. Так, ну як зняти? В принципі, було вже про це відео. Знімаємо оцю направляючу, потім два болтичка отам внутрі, це які тримають зварний блок до мотора, і отам ще один. Після чого тягнемо обережно весь заварник на себе, розбираємо, миємо. Ой, як приємно. Хтось запхав бумажечку. Цікаво. Ну туди, знімемо задню стінку і вже доберемося до тої краси. Будемо все чистити 100% і будемо знімати верхню кришку, і 100% нам ще треба буде чистити кавоварку. Так, а такий улавлювач пари, який був під'єднаний до цього виходу. Дивіться, як зняти верхню кришку. Саме ризик тут, додатковий до тих всіх, що я знімав, після чого і піднімаємо. Тут що ми бачимо? Отака направляючий і великий отвір вентиляції. Це гарно зробили, покращили все, щоб менше плісняви збирали з часом заварнику. Це дуже гарний крок. Тут я знову хвалю інженерів. Потім дивіться, кавомолочка, новий вихід для кавомолки. Ну, в принципі, вона Aroma Plus, тобто нової конструкції, більш тихіше працює і більш швидше. От, то цей, допустимо, такий вихід, ехо більш зміни самої кавомолки. Так, зараз ми її знімемо. Що тут у нас? Оця лайфхачна історія, лайфхак. Це тому, що на лотку води там контактики металеві. І з часом вода потрапляє там в їх приймач, скажімо так. І навіть якщо у вас пустий лоток води, кавомашина вам пише звільнити лоток. То люди що зробили? Поклали туди серветку. Ну, в принципі, з іншого боку, чого й не вихід. Безкоштовно, швидко, і певно в них працювали, і їх кавоварка не задовбувала звільнити піддона, хоча він і пустий. Так, ну ми продовжуємо наш розбір. Будемо знімати передню панельку, бо дуже цікаво почистити диспенсер. Чи легко він тут чиститься? Якщо легко, то цій кавоварці взагалі аплодисменти, бо на Джейкі то дуже важка історія від'єднання переднього диспенсера. Я так вважаю, що одна з найскладніших операцій взагалі по всій розборці тої кавоварки. Передня панель знімається, ну, просто в рази легше, ніж в Джейці. Плюс тут гарно від'єднувати шланги подачі кави на диспенсер та на боковий диспенсер. Буквально дві трубочки і готово. І молочна трубочка теж від'єднана. Також знімаємо кавомолку, щоб оці всі відсіки гарно промити. І в принципі ми вже маємо нашу кавоварку в розібраному стані. То всі основні трубки, які варто помити, доступні. Корпус теж можна
дістати тих місць, які потребують чищення. З сторони вузлів основних все добре, тут нема ніякого бруду. От. Плата гарно скомпонована. Юра залишається вірна собі. Стандартний трансформатор. Потужний, якого вистачає на всі узли, компоненти. І плата, вона з часом, чесно кажучи, не дуже змінила свою конструкцію. То якщо там рівняти з Джейкою, це така гарна еволюція. Так, ну все, в принципі, цього вдосталь. Приступаю до ТОшки, мийки всіх компонентів. Технічно виглядає все добре. Треба гарна мийка. Тож цим і займаюся. І, як і казав, розбираю диспенсера. А після розборки Юра J9 я от розбираю цей диспенсер, і в мене просто нема слів. Хочеться сказати, а що так можна було? Блін, коли носик відкручується одним саморізиком, коли диспенсер сам тримається теж на двох саморізиках, і все, ми коло нашого носика. Можна його знімати і мити. Отак просто. Тож давайте, дивіться, диспенсер розбирається два саморізика, і там дві отакі втулочки просто. Ну це ж геніально, йолки-палки. І великі отвори, які залізе щіточка, які можна гарно почистити. Блін, це от просто найкращий диспенсер, який я колись бачив, який можна мити. Це просто аплодую стоячи. І взагалі про ТО кавоварки. Це от та кавомашина, яку легко розібрати самостійно, легко самостійно почистити. І хай мовчать ті, хто кажуть, що Юра важко розбирається. І не треба її брати, в неї нез'ємний блок. Да єрунда повна. 10 хвилин ви її розібрали, 20 хвилин ви її розібрали до такого стану. От, чесно кажучи, ви отак так гарно, як на цій машині зроблене ТО, самостійно, ви на Делонгі так не зробите. Це треба час, знання, опит. Якщо так, то да, ви зробите. А тут вся заварна система – це заварник. Диспенсер розбирається легко. Кавомашина миється легко. Мало того, вона собі в потаємних місцях, скажімо так, не забуває. Це от просто супер кавоварка для людини, яка хоче придбати собі кавоварку, яку легко мити. От хто б міг подумати, що можна таке сказати про Юра. А от Юра E8 дуже продумана в цьому плані кавоварка. Ще й готує класно, але це ми вже будемо дивитися в наступних відео. А так, дуже рекомендую, супер конструкція, клас. Я в захваті, чесно кажучи. Дякую за увагу, до побачення.